Шкільної футбольної ліги. Зі стадіону «Спартак» лунають гучні скандування вболівальників та вигуки ще зовсім юних футболістів. Саме тут відбувалося відкриття шкільної футбольної ліги, у якій за кубок змагатимуться представники всіх освітніх та спортивних закладів Одеси. Одним з перших боротьбу за кубок розпочала футбольна команда «Одеса». Михайло грає на позиції нападника та є одним з фаворитів команди, у якій він грає ще з малку – останні 5 років. Втім, на його думку, окрім професійних навичок, справжня запорука перемоги – це кричалка, яку перед кожним матчем обов'язково вигукнути усім разом. Отбросив сомнения только вперед, Одесса собрались, победа нас ждет. И кричим, мы первые всегда. Ну, для меня это интересно, я понимаю, как это развивается, как ты получаешь для себя новый как ум, опыт. И тебе очень интересно играть. Головною особливістю шкільної ліги є те, що кожен з матчів обов'язково відвідують справжні зірки одеського футболу, завдяки чому, окрім змагань, учасники можуть познайомитися з історією та розвитком цього спорту у нашому регіоні. А ось на самій церемонії відкриття була присутня справжня легенда одеського чорноморця – екс-гравець та головний тренер Семен Альтман, який зауважив, що майбутнє футболу починається саме із шкільного віку. Возродити футбол в школах – це дуже, я вважаю, хороше мероприятие. Раніше у нас футбол розвивався многоступенчато. Після проведення першого етапу змагань від кожного з районів Одеси шляхом турнірної таблиці будуть обрані переможці. У подальшому вони змагатимуться між собою за можливість представляти Південну Пальміру на всеукраїнських змаганнях. Завжди радуюся тому, що наші діти стремляться до тому подвигу, який роблять сьогодні наші футболісти. І ми сподіваємося, що буде точно хтось із цих мальчишек чемпіонами світу, чемпіонами Європи, возглавляючи Лігу чемпіонів і всяких різних турнірів. Аби футболісти не сумували, між запальними матчами справжню атмосферу свята створював колектив черлідінгу. На церемонії відкриття були присутні й чиновники, які подарували кожному з районів міста по десятку футбольних м'ячів. Для наших дітей ми повинні створити всі умови для заняття спортом на високому, класному організаційному рівні. І на протязі останніх років ми зробили дійсно дуже хорошу інфраструктуру. Старт футбольної ліги школьної – це очередний шаг в той великій програмі, яку робить город вместе з клубами спортивними, вместе з федераціями спорту по розвитку дитсько-юношеського масового спорту. Змагання одеських шкільних команд триватиме до весни наступного року, після чого відбудеться всеукраїнський етап, де й визначать чемпіонів країни.